Судити порушення прав корінних народів в Росії. З відповідною постановою Верховна Рада планує звернутися до ООН, ПАРЄ, ОБСЄ та національних парламентів держав світу. За словами депутатів і політологів, активна фаза утисків корінних народів Російською Федерацією почалася з 2014 року. Експерти пов'язують це із вторгненням росіян на територію України та анексією Криму, а також підтримкою корінних народів Росії, передусім тюркських, корінного народу України, кримських татар. І це дратує країну-агресорку. Сотні громадських активістів, саме представників корінних народів, вже постраждали від Росії за свої політичні та національні переконання. Тотальний наступ на корінні народи відбувається за різними напрямками, серед яких це обмеження суверенітету національних республік Російської Федерації, фактично позбавлення статусу державної мови в системі освіти, це заборона діяльності національних політичних партій і зняття з реєстрації громадських організацій національних рухів, це переслідування активістів, неналежне розслідування випадків викрадення і вбивств активістів національних рухів, це застосування каральної психіатрії, як у випадку з Рафісом Кашаповим. І в комплексі це створює, власне, атмосферу такого гулагу, так, де лишень одиниці, лишень сміливці, окремі дисиденти можуть стати на захист своїх прав. Росія здійснює політику асиміляції, русифікації, порушення і власних законів. Тому очевидно, що путінський режим насправді боїться солідарності України із тими гідними людьми, які борються за те, щоб вони могли вивчати свою мову, знати свою культуру, свою історію. Тому що це ті народи, які ще жили довго до того, як з'явилася Російська імперія.